Добрий вечір, шановні глядачі. Вас вітаю я, Галина Щерба, вся наша творча команда. І ми раді запросити вас на нашу щотижневу програму «Арт-простір». У мене є для вас чудова новина. Справа в тому, що за кілька днів до нашого міста завітає власна театральна муза. Звати її Мельпомена Таврії. І приведе вона за собою цілий вир неймовірних емоцій, чудових колективів і прекрасних вистав. Про це знають, і саме це обіцяють наші чудові, красиві і натхненні гості. Микола Берсон та Артем Свистун. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Я рада вітати вас у нашій студії, і у нас для наших гостей зазвичай традиційний сюрприз – це наші візитівки. Дивимося. Берсон Микола Семенович – директор, художній керівник Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Народний артист України, заслужений діяч мистецтв України, заслужений працівник культури України, повний кавалер ордену за заслуги. Пройшов шлях від директора сільського будинку культури до директора театру. Заснував дитячий театр «Супутник» Академія пані Куліси. Велику увагу приділяє створенню нових програм театральних свят і бенефісів. 1996 року удостоєний почесного звання «Городянин року», а у 2007 та 2013 стає «Людиною року» міста Миколаїв. Лауреат премії Спілки театральних діячів України імені Садовського, Всеукраїнського фестивалю «Мельпомена Таврії» та інших. Режисер-постановник ряду вистав, керівник успішних проєктів «Інновацій». Представимо ще одного гостя. Свистун Артем Олександрович, директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Знаний організатор театральної та фестивальної справи як у Миколаєві, так і за межами міста. За його ініціативи було створено ряд міжнародних та всеукраїнських фестивалів, мистецьких форумів та інших заходів, зокрема Міжнародну літню театральну школу «Театрон». Лауреат ряду почесних премій, а у 2006 році в номінації «Молодий ім'я року» йому присвоєно почесне звання «Городянин року». На нинішній посаді приділяє особливу увагу урізноманітненню репертуарної палітри, гастрольно-фестивальній діяльності колективу та налагодженню міжнародних професійних комунікацій. Отже, з гостями познайомилися, хоча хто їх нас в місті не знає, і не тільки в нашому місті. І відразу запитання про фестиваль. У нього багата історія. Йому вже 20 років, правильно? Так, час швидкоплинний, 20 років. І не кажіть. Пройшло з того часу, да, як 2-4 червня, 20 років, пройшов перший фестиваль Мельпомена Таврії, він тоді проходив в рамках Таврійських ігр. Така була музична, акція. Велика музична акція. З'їжджалися всі зірки, актори, солісти з України. От. І в рамках Таврійських ігр теж розпочався цей фестиваль. І от 2-4 червня він проходив в місті Херсоні і в місті Миколаєві. В місті Миколаєві в російському художньому театрі і в українському театрі ми показували наші перші роботи. Український театр показував тоді виставу Шекспіра «Марні зусилля кохання». Російський театр показував «Верону», показував, да. І було масове дійство, парад великий. Брав участь тоді, ми запросили режисером, постановником свят на вулиці Дмитра Криворучка, який приймав участь в цих заходах. І потім поїхали до Херсона. Відразу з параду? Спочатку показали вистави у нас, потім виставу в Херсоні показали. Отак започаткувався цей фестиваль, який потім перекочував повністю в Херсон. І мав таку історію, це був фестиваль спочатку прем'єри сезону, потім щось прем'єр було мало на Україні сезону, і він став музичний, прем'єр музичних, прем'єр театральних.
Ну, потім теж відмовились від цього. Це вже Херсонський театральний фестиваль. Вони відмовились від цього і став просто фестивалем Мельпомена Таврії самостійним. 20 років протягом він йде. Ми пишаємось тим, ну, наш театр пишається тим, що всі 20 років ми приймали участь в цьому фестивалі. І херсонському глядачу показали всю палітру нашого театрального мистецтва. І оперу, і оперету, і концерт, і драму, і трагедію. І дуже приємно, що херсонський глядач чекає, що на цей раз привезе Миколаївський академічний український театр. І це цікавить і журналістів, і журі, і саме основне глядача. І вони люблять колектив театру, тому ми з задоволенням приймаємо участь. Але всьому буває початок і кінець. Фестиваль буде продовжувати життя. Так би слухала і слухала. Да. Фестиваль буде продовжувати своє життя. Але 20 років пройшло, і ми вирішили разом з колегами, з російським художнім театром відсвяткувати цю подію, щоб на двох локаціях, в двох театрах знову пройшов цей фестиваль, але більш масштабний. І цифра 20, вона стала якоюсь такою знаменною. 20 колективів, 20 днів, якщо вважати, що 10 днів в Херсоні, 10 днів у нас, 20 вистав. Ну і все вокруг цієї цифри будується. Це так вийшло. І от він почав жити своїм життям в Херсоні. Ми радіємо. В Херсоні створений фестивальний центр. Це один з найкращих фестивалів на Україні зараз. І отак відсвяткуємо його 20-річчя. І, ну, це крута ідея. Мені здається, що ось такі справи, такі творчі ідеї, творчі якісь акції, вони дуже об'єднують людей. Так. І не тільки ось тут два театри, два керівника двох театрів у нас представлені, вони об'єднуються заради такої прекрасної акції. І ще й два міста об'єднуються. Як взагалі народилася така, виникла така ідея, така тема, щоб ось таке об'єднання здійснити? Ну, цю ініціативу виявив генеральний директор фестиваля Олександр Книга. Це така талановита людина, він директор Херсонського театру. Він знає, ми протягом 20 років дружимо театрами, містами. В цьому плані творчі у нас заходи обопільні проходили. І останній фестиваль, 19-й, коли було вже закінчення, от виникла така ідея, ми обговорили. І вона має право на життя, на цікаве життя. А головне, виграють наші глядачі обох міст. Справді, справді. І, мабуть, і не тільки глядачі, а і конкурсанти, учасники фестивалю. Ну, хотелось бы отметить, что действительно николаевский зритель очень был в некоторых моментах, не видел сегодняшние современные спектакли, которые радует Украина, и очень приятна палитра стран, которая будет представлена в этом году на фестивале. Про це не можна не сказати, треба вже говорити не тільки про історію, а і що глядачі побачать. Да. Ну, вот хотелось бы отметить, что в этом году принимает участие 9 стран основных, которые берут участие на наших сценических локациях. Угу. Очень приятно, что у наших коллег в украинском театре тоже будет представлены и Израиль, и Беларусь. У нас это Молдова, это Португалия, это Литва. Очень приятно, что постановки, которые будут показаны, они документальные, они актуальны сегодня. И вот я хотел бы отметить, что в Херсоне открывается фестиваль совместным проектом «Германия и Украина». Херсон 1918-2018, и они привезут эту же постановку, совместный проект в город Николаев. Вот 18 мая николаевские зрители смогут посмотреть эту постановку на сцене Николаевского художественно-русского драматического театра. И уникальность этого постановки идет, что сцена на сцене. И зритель, и артисты располагаются на сценической площадке. Для нашего города это такой эксперимент, это необычное видение, но, по крайней мере, будет представлен интересный и классический репертуар. А вот у нас открывает Кишинев
«Собачье сердце» Булгаков 17 мая, Кропивницкий театр, театр корифеев, тоже давние наши коллеги, друзья, которые принимают участие в многих проектах, фестивалях, привозят большое полотно, около 60 артистов, это «Цыганка Аза», будет мюзикл представлен на площадке. Вони всім табором завідують, їх же треба розмістити десь. Да, ну і много действительно интересных спектаклей, которые будут представлены и на нашей площадке, и у наших коллег в Украинском академическом театре. Николай Семенович, думаю, более подробно расскажет интересные театральные продукты, которые будут представлены на вашей площадке. Николай Семенович, вот мы щойно згадували ті вистави, котрі були представлені на першому фестивалі, і їх глядач пам'ятає, і я їх пам'ятаю, і з задоволенням ще раз передивилася. Але от через 20 років ми з вами зберемося у цій студії і будемо згадувати ось той другий другий на нашому майданчику і 20-й фестиваль. Про які вистави будемо з вами говорити, які згадуватимемо? Ну, це все в минулому. Він на іншому рівні, більш професійному. Чудова була вистава нашого театру, я пам'ятаю, це «Марні зусилля кохання». Мені дуже подобалась вистава «Верона» в російському театрі. Гра тоді молодого артиста Кушикова. Я просто був захоплений від його роботи. І три рази дивилися. Да. Але зараз це здається якимось, ну, забавкою якоюсь, щось більш професійно зараз починають працювати. Це початок був, ну, по-перше, це був початок після капітального ремонту нашого театру, коли з'явилося приміщення, будемо відверто казати. Протягом 10 років його просто не було. А по-друге, ну, на іншому рівні. Акторське мистецтво, оформлення, подача. Змінилася дуже режисура, вона стала, ну, сучасною, більш такою громадянською, цікавою. Вистави почали звучати раніше, якщо казали, ну, класика, і вона повинна відповідати класичному твору, як це замислював автор, там, Шекспір чи сучасний драматург. Тепер же сучасна режисура, вона потребує іншого підходу. Така еклектика стилів, жанрів, змішання і творчості, і технічних засобів новітніх. Ми зі своїм табором виїжджаємо в Херсон показувати «Білу ворону» авторів Рибчинського і Татарченка. 84 творчі особи, колектив виїжджає. Ми будемо показувати 21-го на своїй, 21-го, вибачте, на сцені Херсонського театру, а 22-го на своїй сцені. І тут дуже приємно згадати і наголосити, що приїжджають автори «Білої ворони». Це композитор Татарченко і поет Рибчинський. Це вони дуже приїжджають круто. Спеціально подивитись виставу. Вони знають позитивні відгуки, чули, і тому приїжджають. І це теж дуже приємно. І не тільки приємно, а й важливо, мені здається, і акторам, і глядачам поспілкуватися з авторами. І зовсім буде інша подача, мені здається, коли люди бачать, що автори сидять у залі і дивляться. Фестиваль буде повноцінний, тому що от ми домовились з Артем Олександровичем і запрошуємо частину експертної групи до нас. І 22-го, 23-го, 22-го буде йти «Біла ворона», а 23-го представляємо проект в Російському художньому театрі йдуть. Приїжджає народна артистка України Кадирова, провідні приїжджають критики України Алла Підлужна, Котеленець, інші ведуча, заслужений журналіст України, ведуча Першого каналу Світлана Леонтьєва, обличчя медійне якої дуже полюбляємо, і вона завжди вела канал «Культура». І те, вони будуть відслідкувати ті вистави, які ми будемо грати, це теж для нас відповідально. Приїжджають багато цікавих колективів. Це Луганський театр, який зараз працює в Северодонецьку. Він вже друге приїжджає. Приїжджають улюбленці публіки грузинський театр Грибоєдова, який привозить, він привозив «Вішньовий сад», він привозив «Ревізор», а зараз він привозить «Алжир», виставу «Алжир». Приїжджає
молоді театри України, що дуже цікаво. Це театр-студія народного артиста Рушковського. Приїжджає театр «Актор» київський. Ми дуже чекаємо театр, молодий театр Києва, тому що зараз це один із найкращих театрів. Як з актрисою Зюбіною, яка є зараз актрисою, зірка кіноекрану і театральної сцени. І приїжджає Ірма Вітовський. Це теж цікава особистість. Така яскрава. Да. Її остання робота «Баба Пріся», які кіно зняли, це красива жінка, молода, вона грає старуху 86 років, її не впізнати. Вот. Таке перевтілення. Да. І Львівський театр приїжджає, давно не було на фестивалі взагалі Львівського театру академічного, приїжджає Львівський театр. Глядачі побачать цікаві роботи. Може позаздрити і столиця, таких і зірок, і вистав. Я уявляю, як складно все це було організувати. Який, можливо, тяжкий господарський тягар ліг на плечі керівників і організаторів. Щось таке цікаве, можливо, проблемне, можна було б пригадати? Прежде всего, хочеться поблагодарить начальника управления культуры Дмитра Михайловича Федоровича и депутатский корпус, который поддерживает и выделяет финансирование на проведение данного проекта в городе Николаеве. Конечно же, расходы идут на проживание, на питание коллективов, это встреча гостей, это рекламная продукция, которая идет в фестивале. Ну, по крайней мере, мы достойно представим город Николаев и покажем наши действительно интересные туристические маршруты в нашем городе. И очень приятно, что нас поддерживают наши коллеги, да, Николай Семенович. Да. Директорат музея, зоопарка. Ну, вы в бюджет вкладаетесь? Ну, проблеми стараємося. Треба вирішувати. Можна прийти і казати, які проблеми є. Ну, а кому? Їх треба вирішувати. Навіщо жалітися, коли треба працювати? Коли працюєш, є бажання і хочеться зробити для міста свята, для глядачів, щоб вони побачили різні театри, різні такі краски, майстерність, щоб потім підвищити планку і своїх театрів, ви розумієте? Так. Треба вчитись і соромитись. Це досвід величезний. Да, я думаю, і актори будуть не тільки з насолодою дивитися, але й з такими деякими ревнощами. Можливо, хтось буде хтось так, краще, хтось можливо, засприти. Я краще. А як же? Це і повинно, це воно але буде... Але загалом для нашого міста, я не буду говорити про Херсон, не буду говорити про ось наш регіон, але саме для нашого міста це така неймовірна подія, яка повинна на нашому іміджі таку, ну, здається, такою блискавкою яскравою бути. Це дуже важливо. Ну, на жаль, всі потрапити все одно не зможуть. Зали по 400 місць, квитки продані, у нас було заздалегідь, місяць каса не працює. От, і на вистави наших гостей, і на наші вистави до кінця фанфари під завісу. Фан-зону можна поставити ще. Ну, все можна. Отут телебачення має таку можливість, щасливу можливість знімати, показувати ці вистави, звернутися до нас за дозволом, до наших театрів, знімати ці вистави, а потім транслювати їх. Ми будемо у програмі «Новий день» підтримувати колективи, гостей, показувати знайомити. І глядачі хоча б так побачать. Тут телебачення може зіграти велику роль для того, щоб побачили і не тільки місто. Тут, на жаль, от ми обласні два театри, дуже багато допомагають, як сказала Тарас Олександрович, депутати, адміністрація. Але ми ж хотіли б, щоб щось побачила область, райони побачили, ви розумієте? А можливість туди виїхати просто неможливо з декорацією. Так вони хоча б побачили по телебаченню на містах. А як ви оцінюєте значення такої акції, такої події, такого театрального фестивалю і для нашого міста, і для регіону, і для України в цілому?
Вообще события театра, фестиваля и праздник палитры таких потрясающих работ – это действительно событие для нашего города. Прежде всего, потому что много ряд событий происходит в моем месте, фестивали, празднование Дней Европы и всевозможные мероприятия, направленные на популяризацию нашего края. А самое главное, что мельпомена представлена во всех жанрах, во всех направлениях. И действительно, не всегда зритель может посмотреть интересный продукт. Да, в интернете мы можем зайти и посмотреть сейчас любой спектакль, любую постановку, но это не будет вот того самого главного живого контакта, когда можно прийти, увидеть эти чувства, почувствовать и сопереживать совместно с артистами, которые работают на сцене. И самое главное, что есть большой спектр действительно спектаклей для любого зрителя. Для зрителя, который любит экспериментальные спектакли, для зрителя, который любит классический вариант спектакля, музыкальный спектакль, драматический спектакль. Вот совсем недавно, если помните, приезжал драматург Харьковский театр на Жуках, они делали публичную такую читку пьесы «Детализация». Сейчас универсально можно будет посмотреть этот спектакль на малой сцене в нашем театре. И они буквально вот приехали в Париже, состоялась премьера совместно украинско-французского проекта вот этой пьесы, которая предсказывала события, которые произошли в нашей стране. И это по-другому идет восприятие документалистики, то, что происходило вот именно в рамках наших площадок. Это интересно нашему зрителю, интересно коллективам, которые приезжают посмотреть, чем же живут наши театры, да, какие площадки. Потому что всегда они приезжали в Херсон и оставались в Херсоне, а вот ну, Николаев так, как-то да. был проездом. И вот действительно мы хотим максимально показать наш город, наши театральные площадки, наш уникальный зоопарк, да, который тоже любезно принимает наши коллективы, и показать действительно праздник театрального искусства и праздник театрального мастерства. И все это называется имидж міста. Да? Да. Дуже багато інформації останнім часом йде не дуже позитивної про міста, да? Як кладуть асфальт, там, стосовно собак. Не нагадуйте, там. Просто не нагадуйте. Да, на жаль, коли телефонують друзі і щось таке, вони кажуть, що там у вас знову в Миколаєві? І от коли буде питання, що там у вас знову в Миколаєві, ми скажемо, у нас фестиваль, а у нас багато цікавих вистав, а у нас і ці люди, коли від'їдуть від Миколаєва, да, це більше 300 учасників фестивалю, якщо вони візьмуть частку позитиву і якісь добрих слів про місто, це буде вже дуже плідно для нашого і міста, і для фестивалю, і взагалі це буде дуже приємно. І миколаївці повинні підтримати це і подякувати і організаторам, і учасникам, і самим собі за те, що вони такі молодці і прийдуть на фестиваль. Але фестиваль ще не почався він, але він промайне дуже швидко. Так. Пролетять ці декілька днів і подивимося, обговоримо вистави, пригадаємо. Але театри тут залишаться. І ми знаємо, що співпраця двох театрів не завершується на цьому фестивалі, а буде тривати і в новому проєкті. Ось це, мабуть, зараз найцікавіша інтрига. Да, я думаю, що з Николаем Семеновичем ми вже оговорювали, що створити наш унікальний проєкт, театральний фестиваль, який буде відрізнятися від всіх фестивалів іменно України. І я думаю, що це где-то через 2 роки, да, Николай Семенович? Ну, ми візьмемо паузу, да? Треба таке робити. Підготуватися. 19-й рік буде паузи, а потім фестиваль, який просто має своє обличчя. Є кращі, може, є більше фестивалі. І гнатись за цим не треба. Але мати фестиваль зі своїм обличчям, оце дуже важливо. Ми з нетерпінням чекатимемо початку мельпомени Таврії. Потім будемо гадати, думати, що ж це буде за такий новий фестиваль, знаходитись в очікуванні. І я думаю, що завжди наші такі допитливі миколаївці прийдуть, підтримують, будуть штурмувати каси, будуть викупати квитки і залюбки спостерігати за тим, що відбуватиметься на сценічних майданчиках нашого міста. А у вас зараз наприкінці нашої програми, яка дуже швидко пролетіла і багато ще хотілося б розказати, правда, і про учасників фестивалю, але ми будемо зустрічатися і продовжувати. Але є нагода запросити миколаївців на мельпомену Таврію. Ну,
я сказав, що запросити можна, але, на жаль, квитків вже немає, але ті, хто прийдуть, дуже бажання, щоб з відкритим серцем, з квітами зустріли наших гостей, а іншим побажання, щоб слідкували, дивилися по телебаченню за тими подіями, які відбуваються на сценічних площадках Мельпомени на Миколаївщині. Так, хороший проект. Якщо ви не знаєте, де провести своє час, проведіть його в театрі. А я дякую нашим гостям за те, що прийшли до нас із такими гарними, позитивними новинами і прекрасною інформацією і гарним настроєм. Дякую вам, шановні друзі, за те, що ви подивилися цю програму. Чекаємо вас вже наступного тижня. Запрошуємо дивитися програму «Новий день», у якій будемо подавати такі своєрідні щоденники фестивалю. Ну і прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.